Чё, дух за мной, да? За тобою духа за мною ця точка нікому не потрібна і безкорисна. Ні, як тобі на атаку бери? Це ж смішно, та не возьму на атаку, ну подумай логічно, зараз мені налетять, знову мене розб'ють, знову буде писати. Це і правило, це закон. Це не відворотно. I wanna be. Зараз я поставлю, щоб не скачувало Warcraft. Рамштайнчику собі включу і погнався. До понеділка вистачить, ну а що? О, все, битва почалась. Оба. Цього разу оригінально. Десь він там ліс стоїть. GF. А що означає GF? Good luck. Good luck. А що означає HF? Have fun. Та це що? Вообще, have fun. Що тільки? Він до мене пішов, єбіт. Тікай звідти, дай їм той дух найподавляться, тікай, бо розб'ють, я тобі кажу. Повір, тікай, я тебе прошу. Ніколи. Де ти просив? По центру. Ну, удачі тобі. Я тобі капку кидаю. Що ти мені робиш? Кидаю тобі свою одну капку. Навіть не одну, навіть дві кену. От в допомогу тобі кидають дві кену. Але ні. Стоп, кава назад. Дивись, що зараз цими сухими зроблю. О, там Теппо, блін. Де так? Блін. А, там ліс. Давай каву попробуй там прийти, блін, мене щось там винесуть просто. А ти що мені робити? Він взяв метателі хорок. Блін, опять глючить. От я не знаю, що мені робити. Бо все. Ти ж так програв, ти програв там, так? Ну, звісно, ти будеш півдня там лізти, так? Да? Та я й не стараюсь лізти, я зараз тут на горбик вилажу. Не знаю, що зробить, то зробить. Конечно. Луки в мене є. Напарник, блін, мене тут два чавлять.
Стоп, він відступає. О, я в атаку. Я до тебе. О, біжить. Тримайся, брате, тримайся, я біжу. Давай, кава ще осталась. Угу. Давай цих вбивай його. О, дивися, їх відтягнув на себе. Та їх не відтягнув, вони просто на тебе пішли вже бити. Розбили. Ну це нічого, бо я виграю. Ну ти виграєш. Це був чорний гумор. Я так зрозумів. Дивися, ще перевага у нас. Та яка перевага? У мене сова купу, я сигару набрав. Спам? Ну. Ні, ну звичайно твоїм сухим треба віддати почесть. Скільки протриматься, мої вже би давно застряли і втекли, ну а твої тримались. Тебе луки є, да? Трошка зні, трошка зні. Давай, пробуй луками. А я в броні, ну що? Сухий у мене такі, теж нормальні. Як то кажуть, непогані. Ну, якщо ти був би по центру, так може був би шанс. Ти би... Ні, повір, шансу би не було, бо все одно би програли. Ні, так би ти, я, так не два на мене пішли би, а так би час він на тебе відразу віз, я би ти, може, проломив би його. Так мене проти мене просто ці пішли, темпо, медалі хоку, хороку. Ти віриш в те, що я би його проломав? Я говорю, проломав би свого, у мене типу, була піхота. А так наших сильно багато було, ну, тобто, військ не хватило, військ не хватило. Ну дивись, він на мене не нападає, він, значить, не боїться. Не боїться, він просто встановлює сили. Сили, тому що він пілок підіймався. І далі, типу, збор войск. Щоб зав'язати генералом своїм. Та, на що хочете робити, то йому не допоможе, це все. Я тут закріпився. І тут я все прапор навчив. Давай, тут рішайся судьба твоя, будеш ти Маріо іграти или всю гун дальше? Працюєш у Маріо.
хоче, хто зна. А може зараз трапиться диво і їх викине з гри. Ні, дивіться, в нього один генерал остався, бачиш, то... Тобто, типу, пробуй оцього самурая степу вбити і генерала, і все. А далі то, я думаю, тебе самурай сводить, чи самурай скатан, так... Я думаю... З нього сухий с нагінат, а, звісно. Нагінати. Ох, як гарно. Давно такого не робив. А ти сухий не стане. Ну, сухий. Попробуй гіничем. Тільки підведи, наверно, один тред кави, щоб підкрив, прикрив його, блядь, на той. Все. Ти повний дійсно мене, так? Да. Та нічого, я теж цікавий. Ну, короче, зараз буде розклад такий. Він зараз тебе витягує своїми юнітами твоїми війська засипляє, а тут просто буде давити. Тобто треба максимально зараз вибити з його війська салатенького. Салатенького? Так. Ну, щоб він просто на тебе свої війська не... Твої війська на себе не витратив. У мене є цікава ідея, не знаю, чи вона приведе. Зараз він тих монашок пробує сховати. Зараз свого Штірліца до них в лісок зашлю. Щоб він подивився, що тут робиться. Або. Мінералька падає, давай відводь. Оба, бачу атака, атака йде. Назад. Ставлю свій по бокам захист. Ні, навірно, бери цих з мечами війська. Зустрічай. Хоча. Так, да, він буде тебе зараз окружати. А знаєш що, бери одну каву, обходь його, пробуй, знаєш, типу, розхитри, типу, розділи свою каву окремо. Звір є? Ні,
Стріляй в ту кучу. Та я на генерала валю. А, о. Блін, них духа, конечно. Все, что так не разбегается. Вона таки то було страшення, да? Ні, ну ти скажи, його генерал живий? До цього не Генича. За своїм дивиться Генича, а якщо двіше помре Генич, то все, считай. Я не знаю. Як буде так буде? Він взагалі тут бігає, то туди, то сюди. Луками, луками давай. Та б'ю, б'ю. Вон він щас. Не, ну, я походу буду грати, що він завтра далі. Дивіться, тебе там вже замигали війська. Дивіться, укратно луком. Ось, вот, тебе, забери звідси одні пари військ і на поміч, на допомогу кинь. Це там таке просто. Сейчас луки. А, замигало нормально. Ну шо, ГГшечка, да? Победа? Вау, я такого давно не бачив, якщо чесно. Ні, ну ти це записував на стрім? Щоб побачила, що ми не програємо? Клас, я в шоці. Піривай бою. Я в шоці, я не можу. Да походу я просто їх кого-то бив тоді. І ось основний виска. Давно такого не було. Все, так що фігунчик ти і граєш. А я так тим на верхах. Скоро ти та знакована, я вже такого давно не бачив. Що? Давай, то саме бери, і суху пусту.